Так, в принципі, для першого етапу достатньо. Через кілька днів пройдемо, подивимося, скільки чого прилетіло, порахуємо і розкажу далі. Для динаміки чисельності що потрібно знати? Дуже важливо знати температури вночі. Знову то все. Повідомлення ще. Що воно йде? Що ще важливо для того, для боротьби з плодожеркою? Важливо дуже знати, які температури вночі. Якщо температура повітря менше 15 градусів, плодожерка може літати, може потрапляти в ловушку, але яйця відкладати при такій температурі вона не буде. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас сад покроплений, на плодах є інсектицид, допустимо, люфокс чи якийсь інший, і температура вночі менше 15, повинні ви знати, що ризик пошкодження плодів тоді мінімальний. От. Якщо навантаження плодами велике, також можна не обробляти. Тобто краще мати одне-два пошкоджених яблука на дереві, але плоди будуть екологічно чисті. Тобто ці всі нюанси я буду потім ще розповідати. Ось. Вибачайте там за затримки, бо щось атакують, мабуть, хочуть привітати мене з 9 травням. От, тому такі є трошки технічні неполадки. От. Я думаю, наступне відео буде більш інформативним, розкажу більше інформації. Кого щось цікавить, питайте в коментарях, я все розкажу. Всім удачі, всіх вітаю святом з 9 травня. Будьте здорові, пока, до побачення.